Щорічно на Сумщині ВІЛ-інфекцією заражається близько 200 чоловік. Останні 3-4 роки ця цифра зменшується. Традиційно наша Сумська область знаходиться в числі областей з низьким рівнем захворювання. Йде стабілізація і навіть некоторе зниження захворюваності. На лікування одного хворого в рік витрачається близько 400 доларів. Найбільше уражених інфекцій у Шосткинському, Конотопському, Роменському, Кролевецькому районах та обласному центрі. Почти 400 чоловік у нас знаходиться на пожизненій терапії. К сожалению, 22 з них – ребенка. Так от, ефект від препаратів, від лічення значимий. І люди стали більше мотивовані к прийняттю, к началу лічення. СНІД – захворювання, яке передається або під час переливання крові, або статевим шляхом. Медики вкотре закликають проходити обстеження, адже діагностика та лікування інфекції на ранній стадії гарантовано продовжує життя. Якщо почати лічення в 20 років, то гарантовано чоловік 49-50 років на цій терапії живе. Употребляє препарати, можна довго жити і радуватися житті. Так от, у кого у родителей, або там близькі, або родственники, і ще сумніваються, йти чи починати, чи не починати лічення, я вважаю, от треба все-таки призвати, що вас тут чекають. І треба все-таки взвесити, хочеш ти побачити, як дитина твій піде в школу, жениться чи вийде замуж і так далі. Або чекати спокійно цієї смерті, яка неизбежна. Пройти обстеження можна в усіх районних лікарнях області. Зробити це можна абсолютно безкоштовно. І головне, говорять лікарі, кожному гарантована анонімність. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ.